zijn hier om консолідація і мобілізація. Але це є крок до порозуміння. Це є початок нормальної спільної роботи. Я в цьому переконаний. Безумовно, у нас багато питань буде. І по водоканалу всі ми розуміємо, що не може підприємство працювати, коли має збитковий тариф. І це є усвідомлення всього депутатського корпусу. Безумовно. Так само питання «Укрнафти». Ми проговорювали, так, немає ще остаточного рішення, але із керівниками фракцій ми проговорюємо, що кожен намалює і ми свою чергу, і депутати, і міський голова, намалює ті червоні лінії, за які ми не зможемо вийти. Так? І той коридор, в якому ми можемо знаходити порозуміння. З цим ми спільною, єдиною позицією будемо також виступати на зону. Переговори з «Укрнафтою». Бо дотепер було так. Голова міський виступає в переговорах, депутатський корпус, опозиційний до міського голови. І не було сильної, єдиної, консолідованої позиції в цих переговорах. Я сподіваюся, що зараз, принаймні, вже знайшлося порозуміння в цьому питанні, ми знайдемо порозуміння і в «Укрнафті». Виробимо спільну позицію, за які межі ми можемо вийти і знаходимо компроміс. Є можливості для компромісу. І я дякую вам, в першу чергу, Богдану Ільяновичу, представникам промисловості нашої, які завжди займали і займають таку виважену державну позицію. По старостах, те, що було згадано, звичайно, є вже підписаний президентом закон, він вступив в силу, і ми сьогодні будемо приймати порядок їхнього обрання призначення. Відповідно, це питання також буде врегульовано. Але буде ще багато питань, які на нинішній день не можуть всі бути вирішені зараз. Але я вам дякую щиро, Богдане Ільяновичу, за те, що я закликаю також всіх депутатів почути і слова, які були сказані, і дуже серйозно до них поставити. Дякую.